Тернопіль виправдовує звання міста фонтанів. Оновлений водограй працюватиме, як і інші. У будні та свята, а може й не тільки, з 9 до 24 години. Ми ж змушені залишити тернополян, задоволених тернополян. Центром багатьох подій був парк імені Тараса Шевченка та Тернопільський став. Хто не встиг потрапити на усі розваги, мав можливість побачити їх на нашому каналі. Наші кореспонденти намагались потрапити у вир цікавих подій та одразу розповісти про все вам. Вітаю вас на фестивалі водномоторного спорту у Тернополі. За кілька секунд за моєю спиною відбудеться старт кільцевої гонки Ski Division. Це гонка на стоячих мотоциклах, у якій візьмуть участь кращі спортсмени із України, а також неодноразовий переможець чемпіонатів Росії. Я вам скажу, працювати на тому верстаті треба явно не на каблуках. Ну, ставте туди. Добре. І цю туди теж. Друзі, основа глечика готова, зробити візерунки довірили мені. Не знаю, чи можна з обручкою? Не заважатиме? Добре. Поїхали. Україна становить. Я вам дам три варіанти відповіді. Але досить жити спогадами, вже завтра Тернопіль знову у святі. Подій заплановано чимало. Лише б дозволила погода. Театральний майдан, Тернопільський став, парк національного відродження. Від ранку чекають на тернополян та гостей міста. І знову виставки, концерти та фестивалі на усі вподобання та смаки.